За краті школи, гори невивезеного сміття, сотні скасованих операцій в лікарнях. Ось так наразі виглядає життя в португальських містах, де профспілки вимагають від уряду збільшити зарплати працівників держструктур. Люди бідкуються, бо ж сьогодні заробляють менше, ніж у 2010 році. Кажуть, що терпець увірвався. Внаслідок страйку понад 90% шкіл по всій країні закриті. Педагогів на вулиці вивело намагання влади країни скоротити і без того мізерне фінансування закладів освіти. Профспілки заявляють, що зарплати приблизно 600 тисяч держслужбовців не збільшувалися, як мінімум 10 років. Процес жорсткої економії тягнеться з 2011 року. Тоді Лісабон, аби запобігти дефолту, скоротив свої витрати в обмін на фінансову допомогу країн Єврозони.